Це два чат-боти у Телеграмі. На перший погляд вони однакові. Але один з них не справжній. Його створив ворог, щоб ввести нас з вами в оману і дізнатися важливу інформацію. Ворог часто створює двійників чат-ботів українських державних структур і волонтерських ініціатив. І їх легко сплутати зі справжніми. Вони можуть різнитись зайвою літерою чи будь-яким іншим символом. Легше, коли бот має ось таку блакитну позначку. Це означає, що він верифікований, тобто перевірений Телеграмом. Але поки що її мають не всі надійні боти. На сайті довідка.інфо ми створили сервіс, який допоможе вам відрізнити справжнього бота від фейкового. Це база офіційних державних чат-ботів та волонтерських ініціатив. Знайдіть відповідний розділ на головній сторінці, введіть туди назву або посилання на чат-бот. Сервіс миттєво повідомить, чи справжній цей бот. Якщо за запитом у базі нічого не знайдено, допоможіть нам і повідомте про це до чат-бота кіберполіції. Не надавайте стороннім ресурсам свій номер телефону, банківські реквізити, паспортні та інші персональні дані. Обирайте надійних і корисних ботів. Не дайте ворогу себе надурити.